Вранці 4 вересня російські війська завдали удару по Кривому Рогу на Дніпропетровщині та влучили в об'єкт цивільної інфраструктури у центрі міста. За інформацією голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, від вибухової хвилі постраждало понад 10 багатоповерхівок. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що у результаті ракетної атаки постраждали 5 людей. Жінки 62, 83 та 84 років, 70-річний чоловік, а також 10-річна дівчинка. Дитина у лікарні. Решта оговтуватиметься дома. Окрім багатоповерхівок, у Кривому Розі пошкоджені 4 навчальні заклади, стільки ж автівок, понівечені аптека і магазини. Будівля готелю зруйнована з 10 по 3 поверхи. Працюють усі аварійні, медичні та комунальні служби.